А можно туда зайти? Билет есть? Нет, есть удостоверение. Удостоверение чего? Забрание. У вас куточек. Да, приход, и там можно измерить температуру. Здравствуйте, вы всем скрининг проводите? Да, температуру меряем. Какую меряете? Скажите, а у вас якісь дезінфекції проводяться чи просто прибирання? Ні, проводяться, звісно. А скільки разів на день? Кожні 3 години. Ага, як у метро, так? Так. Починається західна сторона вокзалу. Скажіть, а людей взагалі, да, нету з утра? По білетам запускають. Тільки по білетам, ну, така ситуація з самого утра, в принципі, нікого ще, так? Да?